Вітаю, на годиннику 17:00 в ефірі новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Не перебував у стані алкогольного сп'яніння поліцейський, котрого підозрюють у тому, що він збив на смерть 30-річну велосипедистку. Про це Суспільному сказала спеціалістка по зв'язкам з громадськістю та ЗМІ територіального управління ДБР, розташованого у Хмельницькому, Катерина Герасимюк. За її словами, ДТП сталося вчора у селі Щеборівка Красилівського району. У наїзді на жінку підозрюють керівника одного із секторів Красилівського відділу поліції головного управління Нацполіції у Хмельницькій області. Наразі слідчі територіального управління ДБР, розташованого у Хмельницькому, розслідують обставини дорожньо-транспортної пригоди. За попередньою інформацією, 26 лютого близько 20:35 у селі Щиборівка Красилівського району Хмельницької області поліцейський за кермом автомобіля «Шкода Октавія» скоїв наїзд на велосипедиста. В результаті ДТП жінка загинула на місці. Водій самостійно викликав швидку та дочекався приїзду медиків і правоохоронців. Попередньо встановлено, що у стані алкогольного сп'яніння поліцейський не перебував. Досудове розслідування проводиться за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, частина 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Правоохоронці встановлюють обставини смерті 57-річного чоловіка, тіло якого знайшли вчора у Хмельницькому на вулиці Прибузькій поблизу автозаправки. Про це розповів старший інспектор сектору комунікацій головного управління Нацполіції Хмельниччини Олег Поворознюк. За його словами, за даним фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Наразі встановлюють усі обставини події. Розглядається кілька версій, серед яких як вбивство або ж самогубство. У рамках розслідування призначили цілий ряд експертиз. Опитують рідних, друзів та колег загиблого. Вивчають його маршрут за камерами спостереження. Вчора, 26 лютого, близько 20:20, на лінію 102 надійшло повідомлення від місцевого жителя про те, що по вулиці Прибузькій в місті Хмельницькому в салоні автомобіля «Opel Vectra» він на водійському сидінні виявив тіло чоловіка з ножовим пораненням в районі грудної клітини. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група, керівництво головного управління Нацполіції, Хмельницького відділу поліції, експерти-криміналісти та спеціалісти інших поліцейських служб. По даному факту поліцейські відкрили кримінальне провадження за частину 1 статті 115 Кримінального кодексу України. В рамках розслідування призначили цілий ряд експертиз. Також опитуються рідні, друзі та колеги загиблого. Поліцейські похвилинно вивчають його маршрут за камерами спостереження. Наразі розглядається кілька версій події, серед яких як вбивство, так і самогубство. Хмельничанин Святослав Гарасюк просить про евакуацію з китайського Уханя. Відповідне відеозвернення хлопець записав до президента Володимира Зеленського, міністра закордонних справ Вадима Пристайка та посольства України. Хмельничанин – один із трьох українців, котрих не пустили на борт літака під час евакуації 20 лютого. Кореспондентка Суспільного зв'язалась з чоловіком. За його словами, тоді у нього була підвищена температура – 37,7. У аеропорту зробили тест на коронавірус та відправили в готель на карантин. Наступного дня у лікарні хлопці зробили ще один тест та виміряли температуру. Відповідно до китайських правил зробили третій тест. Він виявився негативним. Святослав Гарасюк каже, що почувається добре. Хлопець разом із своїм танцювальним колективом до виліту спецрейсом на карантині знаходився місяць. Наразі він один у готелі Уханя. Я вже тиждень знаходжуся в готелі. Самопочуття в мене чудове. Якщо не брати до уваги всю цю ситуацію і цей період карантину, який для мене вже триває майже півтора місяці. Я постійно на зв'язку з посольством України, але якоїсь конкретної інформації на рахунок нашої евакуації вони надати, на жаль, не можуть. Єдину інформацію, яку мені надали, це те, що я не зможу самостійно покинути територію Китаю, тільки за допомогою посольства України. Наші кореспонденти наразі намагаються за допомогою Святослава зв'язатися із його друзями та учасниками колективу. Більше дивіться у наступних випусках новин.
Хмельницький міський протитуберкульозний диспансер стане центром спеціалізованої паліативної та хосписної допомоги. Про це розповів начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За його словами, за таке рішення проголосували депутати міської ради на останній позачерговій сесії. За словами чиновника, до кінця місяця заклад перетвориться у комунальне підприємство та підпише угоду з Національною службою охорони здоров'я про фінансування. Там буде існувати і фтизіатрична служба, і хоспіс як заклад, і виїзна бригада паліативної хосписної допомоги. Наскільки я знаю як депутат обласної ради, що обласний протитуберкульозний диспансер, він скорочується, але не закривається повністю. Тобто фтизіатрична служба залишається. Мова йде про те, що стаціонарну допомогу надають спеціалізовані заклади на рівні області для важких хворих з відкритими формами туберкульозу, з деструктивними формами, а наш заклад буде проводити амбулаторне лікування тих, які не потребують стаціонарно. Закінчився прийом анкети для участі у проєкті «Вивчай та розрізняй. Інфомедійна грамотність». Про це Суспільному розповіла регіональна координаторка проєкту Тамара Козицька. За її словами, його основна мета – навчити вчителів та учнів шкіл критично сприймати інформацію, покращити навички з інфомедійної грамотності. Усі, хто подав анкети, пройдуть конкурсний відбір, де визначать учасників проєкту і навчатимуть їх, додає Тамара Козицька. До вересня місяця пройде навчання, вони будуть брати участь в різних тренінгах з інфомедійної грамотності, з навичок онлайн-інструментів і там інших, отримають відповідну сертифікати, і вони ознайомляться з матеріалами і вже з вересня місяця зможуть викладати в своїх школах. І це навички як для себе особисто, так і потім для роботи з учнями, тому що мета проєкту саме навчити навичок критичного мислення у учнів. У вересні 2019 року до проєкту долучилися 17 шкіл Хмельницького, додає Тамара Козицька. Тепер таку нагоду мають школи з невеликих міст та сіл області. Листи з посиланням на електронну анкету розсилалися по усіх школах області. 29 лютого у парку імені Чекмана відбудеться свято зустрічі весни. Про це кореспонденту Суспільного розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. За його словами, святкування розпочнуть о 13-й годині концертною програмою «Весна ще так ніколи не співала». Також для хмельничан та гостей міста підготували театралізоване дійство «Весну закликаємо». Концерт муніципального естрадно-духового оркестру і заслужених артистів України Вадима та Євгена Гжегожевських. Музичний батл, інтерактивні розваги та катання на конях. У парку діятиме фудкорт, ярмарок подарунків та виробів хендмейд та фотозони. Завершиться свято фаєр-шоу, додає чиновник. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!